У центрі окупованого Луганська було гучно. Місцеві пабліки пишуть, що підірвали гранату. Вибух стався у барбершопі біля так званої державної телевізійної та радіомовної компанії ЛНР. Зазначається, що в результаті інциденту постраждали 5 людей. У розмі вже пишуть про теракт. Гавлятер Пасечник заявив, що це підрив. На місці працюють швидкі, МНС та інші профільні відомства. Нагадаю, вже вдруге за день у Луганську хлопки. Вранці пролунали два вибухи біля вокзалу. Якщо вірити російським паблікам, то інформацію підтвердив Родіон Мірошник, представник так званої псевдореспубліки ЛНР. Росіяни заявили, що це наслідок удару ЗСУ по якійсь лікарня. Надалі лікарня у версіях росіян перетворилась на територію колишнього авіаційного училища штурманів.